Thank you.
Друзі, радий вас запросити на матч номер 2 у чвертьфінальному протистоянні Запоріжжя проти черкаських МАБ. Ну, але з іншого боку, якщо вже так скрупульозно правильно не називати речі своїми іменами, то черкаські мавпи проти Запоріжжя, тому що хоч так, як і вчора, вони гратимуть у Палаці спорту «Будівельник», але вже ось цей матч, він є і номінально, в тому числі, домашнім для черкаської команди, яка вчора виграла протистояння номер 1 між цими колективами з різницею меншою, ніж 10 очок, хоча різні були от відтинки матчу. 90 на 81 у підсумку, за Черкасами 2-2 в серії проти Запоріжжя, якщо говорити про сезон загалом. Тобто, згадуючи три поєдинки в регулярній першості, Черкаси якраз зрівнялися з Запоріжжям. Запоріжжям, яке вчора якісно ввійшло в матч, ну, в принципі, обидві команди увірвалися в нього таким от агресивним, змістовним і результативним атакуючим баскетболом. Особливо це стосувалося атак з периметру. Вони заходили м'ячі, тобто з периметру, з просто шаленими відсотками реалізації після першої чверті, на високому рівні залишалося після двох чвертей. І от в третій, 10-й хвилинці, десь низка, в тому числі, катків з периметру, далася в зники легкі очки, набрали черкаси, стали більш активно відпрацьовувати десь проти м'яча, тиснучи на нього. А в сумі, тишком-нишком, ну, як я сказав, тут справді, я б не говорив, що це якась дипломатія, але Валерій Плеханов, наставник Запоріжжя, що в цій третій чверті десь дався в знаки досвід, зокрема, в обох командах, тому що якраз у запорізької багатомолоді, в Черкас було кому, і тут навіть сенсу, так, друзі, немає нагадувати, хто грає і хто має найбільший досвід. Справді, ось ці люди взяли на себе всю цю історію і, в принципі, ту серію почали, як наслідок, черкаські мапи з перемоги. Серію, яка триватиме до двох перемог, як і будь-яка інша на будь-якому етапі плей-офф цього сезону в Суперлізі, 1-0, тому черкаси попереду. Зрештою, вчора лідер змінювався 13 разів, якщо пригадати, і більш того, старту п'ятірка передусім, ну, загалом, якщо так, подивитися більш-менш реально на стан речей у вчорашній рі, то по 8 баскетболістів використовували наставники. Покоєнко так там вийшов ще в Запоріжжі, але на доволі символічні 7 секунд. В Черкасах, знову ж таки, в ротації якраз і було 8 гравців. І при цьому якраз стартові п'ятірки набрали практично леву частину очок. 74 із 81 команди в Запоріжжі, 73 з 90 черкаського колективу. Побачимо, як воно буде сьогодні. Ви бачили, Сізов стояв на розминці, але от якраз капітана, звісно, що дуже сильно бракує в цьому протистоянні для Запоріжжя. Не банально, справді, коли в його випадку можна говорити, що команда з ним і без нього – це трошки різні колективи. Людина, яка дає і безпосередню ефективність, і команду налаштовує, і загалом гра через нього в тому числі будується. Дуже багато речей, які він би додав, зокрема, от у вчорашньому поєдинку, якби, знову ж таки, міг би вийти. З одного боку, знову ж таки, та історія, коли, ну, він от стоїть, так, але вже все. Все або нічого. Для Запоріжжя сьогоднішній матч категорично треба робити переможним, щоб затягнути серію в третій вирішальний поєдинок. Теоретично. До речі, якщо теоретично знов-таки не відбудеться, то це все буде про завтрашній день мова. Биков, Хоконик, Нікітін, Кабанов з Морозовим першу фазу матчу проводитимуть як представники Запоріжжя на майданчику. В Черкас бачимо Тищенка, який вчора з'являється, Кузнєцов, тут таке Гафонов, Неба з капітана Нікіти Руслова і Бун. Вчора Далкарт починав матч, сьогодні Бун в Артема Слепенчука. По черзі легіонерів випускає в двох поєдинках. Так от, з одного боку так, що сьогодні варіантів немає для Сизова. Тобто для команди немає запасу. Сьогодні вже програвати не можна, якщо залишатися надалі в плей-офф. Але там справді, на жаль, для Олександра, тому я закликаю, як і завжди, на будь-яких матчах, хто б за кого болівав, побажаємо йому в його випадку Олександрові якомога швидше відновитися, по можливості з Кузнєцовим з очками першими в цьому матчі.
І щоб всі ці проблеми вони минули, там все дуже непросто. І шансів на те, що вийде. Ну, з мого розуміння, тому що це вже не, там, не перед матчем, не на фарт і так далі. А от справді констатація факту, ну, зеро. Побачимо. Хоча він з тих людей, які, звісно, що готові грати, не дай Боже, якщо вже це треба, там, на уколах і так далі. Але проблема справді там, на жаль. Серйозно, Нікітін зробляє фол на собі, тим часом провалюючись униз. Сьогоднішній ігровий день в Суперлізі – це три матчі. В Дніпрі поки що локальне якраз, ну, якщо бути більш точно, в Дніпропетровській області, навіть не тільки в Дніпрі, а загалом от в області Дніпропетровській сирена. Тому матч там зупинений на позначці 6-4 за Дніпром проти політехніка Галичини за 5:33 за хвилинами секундами до кінця чверті номер 1. Є на паузі. Ну, плюс ще сьогодні розпочнеться серія чвертьфінальна рівна ШВСМ «Мастри Луцьк». Ось ця серія, за якою ми зараз з вами стежимо, вона єдина настільки оперативно відбувається за календарем, так би мовити, що вже другий матч. Тищенко з очками тим часом з-під щита заробленими. 4-1 плюс 3 для Черкас. Кузнєцов тим часом залишається працювати проти експлеймейкера-будівельника. Хохоник залишає м'яч ще на периметрі Нікітіну. Той, звісно, що володіє атакою з периметру. Про це знає бігмен опонента, тому іде одразу ставити руку. Нікітін, як наслідок, намагається прибрати. Нікітін, який, як на мене, за собі керує точку зору, зважаючи на його габарити, але визначається от дуже показовою мобільністю, як він іде в прохід з периметру, як він іде агресивну фарбу вниз. Наскільки це виглядає для нього легкою історією, в дуже хорошій формі. Знову Нікітін проти Тищенка тим часом. І ось таким чином, немов дзига навколо власної осі, розвернувся, не закинув з першої спроби. Потім вже і друга атака від нього з другого шансу була доволі близькою до реалізації, але в підсумку без очок, що подивився потім на суддю, мовляв, що не треба там свиснути фол. Бун повз биком Яскорове. Бик отак поки що акуратненько працює в обороні, тобто особливо там не працює. Пробіжка тим часом, і це володіння для запорізької команди. Хоча бик якраз, якщо, як то кажуть, це гаразд з настроєм і кондиціями, ось ці три складові, якщо працюють, настрій і кондиції, то він відпрацював в обороні дуже наполегливо. Як він сам згадував, хороше скидання. Тим часом Нікітін перші очки для Запоріжжя саме з гри набрані. Не про штрафний мова, який відкрив лік набраним очкам загалом, а от саме про кидок із гри, який стає реалізованим. Кузнєцов. Так от з Кириллом Большаковим Бихов згадує, була пов'язана його ось та опція в плані оборони, яку він змушений був, як то кажуть, розвивати в собі. Порушне право проти капітана черкаського клубу. Ну, тому що Кирило Вадимович опускав його на майданчик з акцентом, це от в інтерв'ю медіаслужбі баскетбольного клубу «Запоріжжя» розповідав захисник, про якого мова. Кирило Вадимович опускав його з акцентом на те, що, мовляв, от, захищається проти легіонера, коли ще якраз практично в усіх командах вони були в Суперлізі, маєш не пропустити через себе. Робив все, що завгодно, але аби без пропущених через мене все. Саме тому доводилося, як то кажуть, намагатися вже розвивати гру в обороні. Руслан не закидає ці спроби. Але тим не менше одне очко є. Один із двох. Биков розмін, проти нього Тищенко опиняється на периметрі. Биков тому вже не ризикнув тут зі статичної позиції атакувати. В прохід би він не пішов, не було території для розгону. Тому спробував Нікітіна вимкнути, але передача не пройшла. І тут вже бачимо знову ж таки перехід володіння іншій команді. Доволі, як для цих 2,5 майже хвилин, багатенько переходів, втрат. Але з іншого, ну, якраз перша чверть
коли входження в матч, десь хвилювання, прилаштування до суперника. Я розумію, що це п'ятий матч сезону колективу безпосередньо цим. Але все одно, це нерви, тим більше, знову ж таки, Черкаси хочуть закрити серію, а у Запоріжжя взагалі варіантів немає, як тільки виривати, щоб продовжити її. Нікітін. Кузнєцову тут без варіантів. Або змиритися, або фолити. Плюс-мінус. Без альтернативи. Працювала історія з фолом. Ну, тому що з Максимом Нікітіним об'єктивно кажучи, як можна таку без порушення правил конкуренцію складати. Це практично ще неможливо. Різні амплуа в будь-якому випадку. Биков під опікою Кузнєцова обігрався з Нікітіним. Дуже високий варіант допомоги щодо виходу від Бікмана Запоріжжя. Прибирає Тищенка одним показом, потім вже атакує Биков, не влучає. Підсумку. Щільний баскетбол зі старту намагається один одному якраз нав'язувати ці оперативні, так мовити, зустрічі, тиснути на м'яч. Дві команди цілком справедливо, знову ж таки, і об'єктивно. А Агафонов тим часом дивився спочатку, що комусь віддати, потім зрозумів, що проти нього Бикові, вирішив атакувати з місмечу. Самотужки, ранні напад від Хохоника, не пройшла історія, але як ми з іншого боку на цей прохід, то не було підґрунтя для додавання від Морозова, який якраз надобився у фарбі допоміжши партнерові. І це вже 5 на 5. Вчора акуратно був Морозов, доволі щодо полів, з якими працює, як сам зауважив, є. Як він знає, що десь концентрації бракує через емоції, через втому інколи. Дивіться, ці порушення правил, коли з'являються в нього, ну, це інколи трапляється доволі часто, будемо об'єктивні. Але Роман сам хоче цього позбутися. Ну і, не секрет, що наставник Запоріжжя цього теж дуже хоче Валерій Миколаївич Плеханов. Агафонов, перша очка для нього. Вчора Андрій Агафонов традиційно для себе був корисним і там, і тут, і під чужими, під своїми кошиками 27 очок назбирав у підсумку, зробивши 31 бал рейтингу ефективності. Найбільша історія в команді у плані цієї статистики. 2 з 2 3-очкові, 8 із 10 двоочкових, 5 із 7 штрафні, плюс ще 4 підбирання, причому без варіантів. Всі в нападі, як другий шанс. Ну і ще 3 асисти. З одним перехопленням та одним блокшотом. Що тут ще казати? Кузнєцов. Зараз Агафонов передня лінія, як ви бачите, з Новіком працює після того, як Роман замінив Тищенка трошки раніше в цьому поєдинку. Назар Холод – це одна історія. Виходить на майданчика, ми чули, що там анонсер проінформувала про вихід Буца. Певно, що тоді він з Нікітіном має грати. От з'явиться зараз в ракурсі у запорізької п'ятірки поточної. Так, от в куті якраз Залмер очікує на свій шанс. Антон Буц, але все ж таки історія трошки інакша. Має свої розвитки. Буц, який, до речі, в минулому, наприклад, сезоні став другим за дабл-даблом. 14 в 29 матчах оформив. Причому якраз проти черкаських мавп Антон Буц набрав 20 очок і зробив 21 підбирання у жовтні на початку сезону. Це був четвертий дабл-дабл 20-20 в історії Суперліги. Взагалі, в історії змагань серед усіх учасників. Випадок номер 4 всього-то-навсього, коли от людина набирає хоча б 20 очок і 20 підбирань одночасно в одному матчі. Марченко грі тим часом, це вже про Черкаса мова. Замість Кузнєцова за позицію ротація.
буде атакувати зараз Биков. Залітає від Бикова. Лише на фоні вчорашнього матчу, кажу лише. Тільки тому, що хто бачив і пам'ятає, як це було насправді з периметром. Так от, лише друга атака з периметру зараз. Вже на шостій хвилині поєдинку. І перша точна. Перед цим Морозом, пам'ятаємо, скибом з дальньої відстані, а в Черкас – нуль. Знову ж таки, давайте резюмувати. На цей момент нуль ще поки що атак з периметру. Багато в чому, тому що немає відкритих спроб. Вчора якраз матч розпочався, ну, як мінімум, кількома такими от соковитими плані часу, підготовку. Було більш ніж вдосталь трьохочкових катків, без руки виконаних і так далі. Буц побачив, що там Руслов і хоче заштовхати у фарбу. Тепер вже вилітає в кут, а Хохоник іде вниз при цьому всьому і переходить володіння у підсумку до черкаської команди. Є ось цей момент глибокої нервовості. Данкор перший час у сьогоднішньому матчі отримав від Артема Степанчука. Хвилювання плюс обопільну тиску на м'яч. Джеріхов підписаний під час того, як у лазареті перебував Андрій Хохоник не так давно з Дніпровського Дніпра в цьому сезоні взимку. Загравання Новікова і порушення правил на ньому ж таке. Дніпрі поки що залишається на паузі матч між місцевою командою і політехнікою Галичиною. Порушення правил тим часом у нашому поєдинку, за яким ми стежимо. Це, до речі, вже четверта команда вийшла на однакову позначку обидва колективи мають. Саме за кількістю зроблених полів командних Хохоник здалеку. Рішення, як на мене, виправдане, тому що він повністю був відкритим. Він готовий був до виконання цієї атаки. Я розумію, що там за 21 матч, який він провів в цьому сезоні за Запоріжжя, відсоток неповний 16. Реалізація катків з периметра – це не те, що може надихнути, але тим не менш, якщо летить в нього в певних матчах, з цим все гаразд. І знову ж таки, це просто не найкраще, так би мовити, в цьому випадку сезон в кар'єрі щодо саме цієї статистики. Натомість він найкраще за асистами, в нього більш ніж 7 їх. І що в останній фазі сезону, регулярно, я маю на увазі, зміг навіть піднятися на першу ряду, обігнавши Михайла Горобченка за середню кількістю виконаних результативних передач. А щодо катків з периметру, у нього більш ніж 3 спроби за матч в середньому організується. Бун залишає м'яч Новікову. Тепер заслід від Агафонова. Бун поки що на периметрі все ще очікує на свої варіанти. Потім все ж таки поділиться м'ячем з Новіковим. Той не закидає. Чіткі два кроки веде Нікітін, але не закидає жорсткий спротив. В меншості Запоріжжя не встигає повернутися. П'ятірка із 4 людей насправді. І як наслідок Марченко набирає свої перші очки без особливого спротиву. Все, 5 на 5 тепер команди. Нікітін поновлює своє місце розташування на майданчику. Хохоник опиняється проти Агафонова. В куті винаходить цим пасом Холода. І ось той якраз своїм ривком вниз. Отримує можливість стати на лінію для штрафних. Це перше персональне зауваження
Власне, якщо за індивідуальними фолами, то два фоли в Тищенка в цьому матчі. Якщо говорити про Черкаси, в Запоріжжі, знову ж таки, по два фоли в Бикова і Морозова. Очко за 2.15 до кінця першої чверті. От активно вже починає Джеріхо працювати проти Буна. Не даємо себе спокійно почувати. Вгоріно мався от обійти це за слін. Не так просто. Джеріхо в цьому випадку атакує Новіков з кута. На фоні вчорашньої першої чверті менше, м'яко кажучи, результативно сьогоднішній 10 хвилинка, але це цілком логічно. Морозов! Марченко, і ви подивіться, наскільки заряджені люди з обох команд. Кирило, навіть, зокрема, якщо говорити про нього, опинився на паркеті. Вже здавалося, поза епізодом людина. Але ж ніяк. Все одно, навіть сидячи, вже тягнеться до м'яча. І від Запоріжжя, в свою чергу, два делегати в битві за ініціативу. Тут справді бійцівський початок поєдинку в хорошому сенсі, на характері. Так, не без помилок, не без цього. Але цілком очевидно, що зарядженість вона присутня, як на мене. Десь, можливо, через це хвилювання якраз трапляються не дуже, скажімо так, бажані, як для обох наставників рішення. Але тим не менш. Радяться поки що Юрій Щербак із своїми колегами. Це розставлені акценти. Юрій Щербак вже поспілкувався із суддівським столиком. Вже на місцях Сергій Чайковський і Денис Поворознюк. Можна продовжувати матч. 11-10. Хвилина 44 до кінця першої чверті. Джеріхо повертатиме м'яч за боковою. Робить це в напрямку на Бикова, з яким залишається. Ну, десь так, не те, що працювати щодо супроводу, але Бун, якого дуже легко бігмен Запоріжжя вимикає поставленим заслоном. Джеріхо повністю відкритий, тому вирішив атакувати. Але ж при цьому ейрбол. У нього 14% реалізація триочкових. Це по дві спроби за матч і 0,3 реалізація. В чотирьох поєдинках Суперліги, зокрема, який вже встиг провести. Але з іншого боку, знову ж таки, підготовлена позиція. Часу було достатньо, тому чому б ні? Тищенко тим часом. Його відкрита, але двоочкова атака. Холод заграє Морозова. Як залишатиметься в Запоріжжі? Вчора, тим паче, от, знову ж таки, якщо говорити, чому так, а там не інакше. Ну, по-перше, кожен матч – це своя індивідуальна історія. А вчора, насправді, дуже виснажливий поєдинок був, як на мене. Чому обопільно? Тому що зараз ми залітаємо і торкається лише сітка, але зовнішньому боку після кидка Морозова. Інтенсивний баскетбол. Багато ось цих самооперативних переходів, оборони до атаки, тиску на м'яч і так далі, і так далі. А все це теж забирає, м'яко кажучи, тонуси в сьогоднішньому поєдинку. Як мінімум трохи впливає. Тобто якийсь свій відсоток наслідку ми зараз теж відстежимо. Крім усього іншого, крім там хвилювання і так далі, що це плей-офф і все інше. Зараз 12-6, подвійна перевага Запоріжжя на щитах. Причому Запоріжжя жодного другого шансу супернику не віддало. На цьому кошику все забирає Запоріжжя. Всі м'ячі на відскоках. Хабуц тим часом через спину. Просто не помітив, як то кажуть, Далкорта. Розвертається, виходить на кошик і зробляє легесенькі для себе два очки. Руслов. З ним Кохоник залишається.
Марченко. Даблтім проти Марченка. Холод тут з Буцом. Тим часом вже Новіков на периметрі з'являється. Тищенко ставить за слін. Капітан не кидає Тищенко, але не проходить. Ця передача. Спроба вже Запоріжжя розігнати транзицію, але Коконен вже бачить, що закритий партнер поруч. Я про Морозова. І тут Холод теж був, в принципі, не в надто зручних умовах. Змушений був Коконек поводитися на позиційну атаку. Що це вже не транзиція, а ось такий розіграш м'яча. 5 секунд до його кінця, до речі, залишається. Іде до Тищенка і пробіжку собі зробляє за рішенням судді перший номер запорізької команди. Дальня спроба, бо вже немає варіантів. Претензія тому на базар. 13-12 за Запоріжжям перша чверть. В сьогоднішньому матчі по три очки набирають Биков, Нікітін і Холод. Вони найрезультативніше представництво Валерія Плеханова тут і зараз. А в черкаської команди є баскетболіст з чотирма очками. І він якраз найрезультативніший у матчі загалом. Це Олександр Тищенко. В нього 2 з 2 двоочкові. Якраз плюс ще 2 підбрання до слова в захисті. І на додачу давайте передаємо по 2 очки Вагафонова, Кузнєцова, тоді вже і в Марченка. Ось така історія після першої чверті. Ну що ж, поки що можемо зрозуміти, сестра очікує на брата, тому що там, знову ж таки, в тій ж місцині на секторі, що і вчора, ось ці дві представниці прекрасного полонолюдства залишаються болювати за Запоріжжя. І от на одному із плакатів чітко все розписано. Брат номер 20. Брат номер 20 в Запоріжжі – це тільки Андрій Величко, захисник з ріст якого 1,80 м, один із претендентів на потрапляння до ростеру молодіжної збірної України Ю-20. На найближчій в цій віковій категорії Євробаскет орієнтуємося влітку. А Ростов тим часом Магафонов, Марченко, Новіков, якого намагався зарати маленький, і Далкорт. Це вже про п'ятірку, яку черкаська команда починає другу чверть від Артема Степанчука, який зрозуміло, що не задоволений попереднім володінням своєї команди. Биков, Нікітін, в свою чергу Кабанов, Хохоник, Морозов. Це вже п'ятірка Запоріжжя від Валерія Плеханова. На стартовий відтинок чверті номер 2. Биков заходив під фолом. В принципі, то був близьким якраз. Претендувати на три очки в одній атаці через прохід, але буде виконувати підсумку штрафні китки 2. Тому що м'яч щось так торкнувшись з дуги, але відстрибнувши від неї, опустився не до сітки, а з зовнішнього боку. Ну що ж, 2 з 2 у Бикова. У Бикова 78% влучання з лінії для штрафних. В цьому випадку в команді, ну, в Морозова так трошки більше, 80. А так Запоріжжя якраз ось ці двоє баскетболістів мають найкращий відсоток влучання з лінії для одноочкових кидків. Далкор претендує на 3.
Не закидає, тягнеться до м'яча. Гафонов, і ось він досвід, ось він розмах рук. Не Гафонов, так Новіков, але якби не Андрій, то і в Романа цей бочок, і в Черкас так само не було. 15-12. Змінюється на плюс одне у Запоріжжя, бо в даному випадку суперник вже використав свою нагоду для путбека. Биков пішов вниз, і це вже, знову ж таки, плюс три для колективу, який грає на виїзді. Дніпрі, до речі, пішов матч, або, скажімо так, поновився, продовжується. Зрозуміло, що цифри я називати не буду, бо хтось з вас може захоче подивитися десь повтор, аби не вбивати інтриги, так би мовити, Хоконик з Далкортом, але Далкорт на своїй пластиці, на своїй мобільності, на своїх фінтах таки зміг підготувати для себе можливість для китка, хоча її не реалізував Биков. Тим часом з ним Марченко. Нікітін намагається якраз Марченко прибрати. Марченко обходить за слін. Вгорі забирає м'яч Марченко. Запускає на орбіту Буна. Тось під Морозова не заробляє двох. І в Нікітіна бонус на підбирання в захисті. Бонус на тому, що для нього навіть нічого не потрібно було робити. Просто підставити руку та й все. Ну ж таки... Два підбирання на своєму кошику Запоріжжя програло, а на чужому виграло шість. Якщо говорити саме про відскоки на кошиках в нападі для обох команд в сьогоднішній грі. Ну що ж, плюс п'ять для Запоріжжя. І тому Артем Стопанчук зупиняє матч своєю однохвилинкою. Поки що в Запоріжжя, згадуємо з календар у вигляді титру, знову ж таки звертаю вашу увагу, друзі, що якщо теоретично, це лише про математику, без натяків, без розкладів, без анонсів і так далі, якщо, скажімо так, знадобиться грати в парі Черкас-Запоріжжя третій матч вирішальний теоретично, якщо буде 1-1 сьогодні, то він відбудеться в цьому календарі, просто цього немає, тому що, знову ж таки, наперед, третій матч тут не присутні. Це тільки вже за необхідності вони з'являтимуться. То матч може відбутися завтра, якщо не буде ніяких метаморфоз. Так от, а в Запоріжжі, якщо ж зрозуміло, сьогодні виграє черкаські мапи, то 2-0 серія закривається, і черкаси вже очікують на свого суперника в одній другій. Це, відповідно, пара Дніпрополь-Техніка-Галичина, але у цій парі тільки сьогодні перший матч. З іншого боку, вже завтра буде і другий в Шиму погратися, тому там теж все доволі оперативно відбуватиметься. В контексті саме календаря маю на увазі. Запоріжжя сьогодні 11-ту хвилину вже дограв майже Биков, так само і Хоконик. 10-ту закриває зараз Нікітін. Далко. Від Марченка довелося тому оброблювати м'яч. Лише Марченко! Після тайм-ауту набирає точки черкаські мапи руками 57-го свого номера. Ну і з лави запасних Холод і Буц вийшли з Джеріховим. Це про ротацію Валерія Плеханова. Поки що вона в рамках цієї першої половини пов'язана з 8 баскетболістами. Черкаська команда та ж ситуація, тобто 8 вже були заграні. Найбільше часу Агафонов отримав 11-ту відкриву хвилину, 10-ту вже майже закінчив Бун, 9-ту Руслов і так само Новіков, який вийшов з нами запасних і от зараз перебуває на майданчику.
Далкорт з ним тут Нікітін. Далкорт накидає Афонову, бо він вже бачив якраз відкрито Андрія, причому який залишався працювати проти свого тезки. Проти маленького, мав вже перевагу в 3-секундній зоні. Нікітін дуже правильно рує м'яча командою позначається. А як наслідок у Нікітіна вже 5. Вчасна передача в його бік. Тоді, коли ще п'ятірка черкаської команди не встигла віднайти якраз баланс при поверненні назад в оборону. Так хоча б індивідуальний спротив, щоб хтось вімкнув Максимові. Далгорд встигає все ж таки виконати цей м'яч до того моменту, як Коконик поставить руку. Новіков підбирає, додає Новіков. І Раніна по тим часом від Запоріжжя. Це перше влучання із трьох виконаних спроб для Романа Морозова в сьогоднішньому протистоянні. До речі, перестали набирати фоли, так більш обачно обидві команди в другій чверті. Після того, як ще в дебютній десь Теколинці два в Тищенка опинилися, в Морозова і в Бикова теж по два, якщо говорити про Запоріжжя. Причому трошки підняли у темп, намагаються розбігатися, зіграти на більш ранніх китках, на більш швидких завершеннях своїх володінь обидва колективи. Кузнєцов, Бун, Тищенко, Новіков, Далкер зараз на майданчику черкаської команди. Новіков категорично не погоджується, бачимо із суддею. Це передусім найголовніше зараз, бо я розумію, що емоційний момент тепер вже багато, що зрозуміло стає з такого ракурсу, чому Роман так апелював усім виглядом, причому не агресивно, а саме просто красномовно замер біля арбітра. Тільки одужання ще раз, ну власне, відновлення, бо виглядає все, звісно, що дуже і дуже непросто. Новіков в цьому сезоні більш ніж 8 очок в середньому за гру, 4,5 підбирання, більш ніж 1 асист. По одному перехопленню видає в статистиці. Буде відеоперегляд Романові, аби все ж таки, ну, наскільки з того, що ми побачили, це можливо без наслідків обійтися. Ось цей момент, ну, ми його просто не бачимо зі спини Новікова, але просто вже опускаючись Нікітін, ще й, знову ж таки, ще й габарити, крім усього іншої. В цьому контакті ви бачите, чим це закінчується, тобто тут дотику достатньо, а в такому епізоді, так тим паче, коли він більш силовим є, за великим рахунком, цей контакт. Я не кажу про неумисність, я кажу про саму силу, з якою дісталося по обличчю Романові. Тринадцять-дванадцять забирає Запоріжжя першу чверть. Пригадуємо, 11-7. Зараз команда
лідери в другій десь такій колонці. Зараз п'ятірці Тищенко і Агафонов в черкаського клубу відповідають за передню лінію. Далкор буде атакувати з кута. Влучає так само Далкор. Ну, щодо попереднього епізоду, то ви бачили, що Артем Степанчук отримав за емоції, захищаючи Романа Новікова. Фол технічний саме. Це вже здалеку залітає від маленького. Це просто так, щоб розставити, бо... епізод, м'яко кажучи, дуже, звісно, що непростий. Тим часом Кузнєцов, Агафонов, вниз Тищенко, прибирає Коконика і потім вже над Морозовим намагається закинути, але ж отримує пробіжку. Биков ні, не атакуватиме, а тут Далкор занадто вже близько. Бикові дав прохід для того, щоб трошки на себе відтягнути представників оборони суперника, скинути на Буца. Буц і Валерій Плаханов якраз цієї історії не зрозуміли. Від захисника, як бачимо, підсумку відповідно до емоцій. Бо все це все одно не спрацювало. Далкор це з Кохоником. Знову ж таки, ось такий щільний, компактний, інтенсивний баскетбол в захисті. І має бути, причому обопільно. В таких поєдинках, як плей-офні, іншого бути не може. Бон іде в прохід. Буц тут свідомо порушує правила. Після розміну, опинившись відповідати за маленького, він вже, в принципі, то не міг зіграти чисто м'яч. Або хоча б зупинити, скажімо, якщо не м'яч, то зупинити пересування захисника так, щоб безпорушно обійтися. Ну, хіба що просто дивитися і все, як той йде вниз. Для Буна насправді це перші очки в плані якраз набирання їхнього з лінії для штрафних в цьому матчі. Дуже різні матчі, насправді, якщо говорити саме про напад, про набирання очок, про ось цей момент, скажімо так, ефективності китків з різних відстаней, про кількість виконаних атак з різних дистанцій, ніж це вчора було, я маю на увазі. Але це теж цілком органічна ситуація. Упир, Фесун і Назаренко ще... з тих, хто потрапив до сьогоднішньої заявки, не виходили в черкаської команди на паркет. Знову ж таки, 11-го прізвищ, не 12 дозволених регламентом. В Запоріжжя людей в заявці 12, але ж там і капітан Олександр Сізов, який
Ну, певно, що, зважаючи на все те, що ми знаємо і бачимо, немає, попри всю необхідність, попри всю навіть неважливість, безцінність, я б сказав, його персони в сьогоднішній рік, якби він зміг вийти. Навряд чи, давайте так, добре, скажу коректно, це зможе зробити, як би того не хотів, але якщо об'єктивно, то справді в нього, на жаль, шансів немає. На жаль, хто б за кого не болював з нейтрального боку, тому що, знову ж таки, здоров'я тільки здоров'я. Агафонов, в нього просто купа часу для того, щоб подумати про сенс життя, випити чашечку чаю чи то кави, а потім вже атакувати. Ну, якщо серйозно, то, звісно, він як людина з поставленим дальнім китком. Настільки ідеальні для себе умови для підготовки його виконання повинен використовувати завжди. І він це робить. У нього понад 46% влучань з периметру в цьому сезоні. Коли з ним в цьому контексті якраз спілкувалися після одного з матчів, коли в нього кілька було точних атак, причому зі 100% реалізацією він з периметру атакував в сезоні, в тій грі, і він говорить, ну, от, дивна річ. От, невже от суперник вірить, що я буду міркувати, атакувати мені чи ні, якщо мене залишати відкритими. Якраз тоді сталося щось подібне, як ми зараз бачимо, не встигає Запоріжжя вийти на периметр. І Агафонов, звісно, що атакуватиме. І Андрій, справді, в таких ситуаціях, коли відкриті спроби, він має більш ніж вагомий відсоток ймовірності влучання. Наслідки очевидні для цієї атаки, зокрема. З Хокоником, ну, власне, всі п'ятірка. Це Морозов, Хоконик, Нікітін, Кабанов, від тут таке холод. Запоріжжя, Агафонов, Тищенко, Кузнєцов, Марченко, Бун. Якщо говорити про Черкаси, накидання на Нікітіна. Дуже такий коректний, комфортний рух м'яча. Так, щоб без зайвих моментів. І водночас максимально ефективно в Запоріжжі. Ось так черкаська команда руками Марченка, в якого 100% реалізація. Так, він поки що ще економний, не надто велику кількість кітків виконує, тільки два, але це перша половина, і вона в процесі. Набирає свої очки і знову ж таки не дотягує Запоріжжя до 20 там, плюс секунди в цьому володінні. Ранні шукає варіант завершення атаки, в цьому випадку Максим Нікітін. Виходить на позицію номер один за результативністю в своєму колективу. Він на цю мить Марченко тим часом не закидає. Одразу ж отримав оцінку від Артема Степанчука та підказки, що варто змінити на майбутнє продовження матчу. Кабанов поки що сідає на лаву запасних, який одночасно з Нікітіним опинився в Запоріжжі після, на жаль, розформовування будівельника. «33-28, 5 очок. От, зовсім інша динаміка, інший сценарій і так далі вчора були за великим рахунком в першому матчі між цими колективами. Але водночас компактність щодо розривів, відривів і так далі, я маю на увазі щодо цифр на табло, зберігається.
Ну, лідер, щоправда, змінюється не так, як вчора, регулярно, але мова не про це, а про те, що от різниця робоча більш. От і баскетболу тим паче, м'яко кажучи. І саме тому я дещо підводжу. В баскетболі, ну, були підрахунки свого часу. Кохоник іде на загострення, так би мовити, своїми ногами. Що десь 75% матчів затримка, такий тип фолу. Адже судді відповідний, десь 75% матчів, в яких третю чверть забирала та чи інша команда, вони закінчувалися якраз на користь цієї команди. Тому побачимо, вчора якраз третя десятихвилинка розставила акцент на користь черкаського клубу. Побачимо, як воно буде сьогодні після великої перерви, тому що висновка, я думаю, що Запоріжжя, звісно, зробило. Тут без варіантів. Досвіду, щоправда, не стане більше, про який казав Валерій Плеханов, як причину того, що відбулося вчора. Але тим не менш. Ну, тим паче, з іншого боку, от, на фоні того, що було в третій десятихвилинці, все одно спроби камбеку Запоріжжя робило і на характері продовжувало грати далі. І це теж не забрати від вчорашнього поєдинку. Буцу знову у грі. Замість Нікітіна. Два фули, нагадаю, через Новікова і в Тищенка, двох бігменів черкаської команди, але щодо Новікова взагалі питання відкрито, як там він, наскільки після того, що сталося, буде готовим, буде на характері продовжити матч сьогодні. Бо поки виглядає все, м'яко кажучи, виглядало, коли нам показали. На жаль, дуже важко. В Морозова, Кохоника, Бикова по два фули і Буца, який виходив з лави запасних. І зараз, зокрема, на паркеті так само перебуває. Це вже про Запоріжжя, про найбільшу кількість персональних. Ось він без настрою Олександр Сізов, звісно, що бо капітан. Людина, яка любить і вміє грати. Людина, яка пропустила попередній сезон, при тому, що тренувався з командою Прометея, яка за кордоном була, був водієм таксі. Але любить усім серцем баскетбол. Повернувся в баскетбол і в цьому сезоні це... Знову ж таки, капітан тримає цей тячок. Що ще казати, якщо це не результативніший баскетболіст Запоріжжя. В середньому за матч, більш того, у нього найкращий за кількістю показник підбирань. Понад 8 за матч. З них 2 в нападі. 3 результативні передачі і так далі. 1,5 перехоплення за матч. Знову ж таки, людина, яка... Не просто впливає на баскетбол Запоріжжя на паркеті, а через його персону він і будується за великим рахунком багато в чому. При тому, що це не зменшує роль, там, наприклад, того ж таки Максима Нікітіна чи Андрія Кохоника і так далі. Ну, не будемо вже за іменами, прізвищами поки що занурюватися. Такий вже скаутинг, що називається, поточний. І знаю, що, друзі, що ти не партнером Суперліги, є компанія Favbet. Favbet Sport підтримує тебе. Хвилина 12 у нас до великої перерви. ...19-10. Продовжує контролювати Запоріжжя щит. При цьому всьому 8-4. Удвічі більше другого шансу збирає на відскоку м'яча під чужими кошиками. Тобто в Запоріжжя 8, 4 в черкаські мавп. Втрат 7 Черкас, 10 Запоріжжя. Багатенько, звісно. Побачимо, як воно буде далі, хоча далі ще може додатися втома. А якщо буде щільний баскетбол в плані цифр, то і сумбур, і так далі, і так далі. Але не будемо забігати вперед. Хто знає, можливо, попри всі ці нюанси, втрат не буде занадто багато саме в другій конкретній половині. Дамокім Пикова з Буцом не спрацював. В плані відбирання потенційного м'яча, бо виведений той з-під пресингу на маленький. От відкритий маленький, через те, що якраз дабл-тім в одній зоні, це означає, звісно, що математика дуже проста в баскетболі. Хтось в команді, яка в нападі перебуває, відкритий. Цим кимось опинився американець. І він реалізував свою історію 32-35. Три очки дистанції між Запоріжжям і Черкасами за 40,9 до фіналу другої чверті у цьому матчі чвертьфіналу.
Подається тячок у Бикова і Нікітіна. Нікітіна, який за один малесенький такий крок від свого червого дабл-даблу в сезоні. Бо в нього ще 9 вже до великої перерви, навіть так, не ще, а вже, звісно, 9 підбирань. Два з них у нападі. Очок достатньо, ще одне підбирання і буде вже якраз дабл-дабл. Для людини, яка накопичує по 15 плюс очок за матч в середньому. Знову ж таки, до його появи СІЗО був номером один за набраними. Ось тепер Максим Нікітін зміг його випередити, але знову ж таки, без Олександра йде гра, тому, напевно, що уболівальникам Запоріжжя зайвий раз не буду нагадувати це ім'я прізвище, бо і так це болить. Черкаса, з іншого боку, краще не нагадувати в цьому контексті про більш оперативну історію, пов'язану з Романом Новіковим. Хоча побачимо, як він зараз буде грати, він то вийшов, але... Хоча, знаючи його характер, я думаю, що навіть якщо болить, він навпаки буде по-спортивному більш заряджений, намагається маленько втримати в ногах, і в підсумку таки Коконика, і він усміхається. Ви бачите, він таки не пускає так, щоб з реалізацію свою фарбу. Бун. Вчора Коконик і Нікітін з дабл-даблом, до речі, закінчили матч. Коконик під Морозом, а блокшот! Андрій Агафонов! Чомусь так, як він вміє, на досвіді. Тобто без якоїсь там ручкості особливої, без якихось хаотичних дій. Дуже вміло читає момент, коли можна підняти, причому саме не вистрибуючи навіть руку, і цього достатньо. Аби додати до перебігу подій у матчі свій горщик, черговий, в цьому сезоні. Пострибав, пускається домашнє кільце м'яч від Марченка. Ну, домашнє, тому що палац спортобудівельник. Все ж таки, коли опинився взимку Кирило в Черкасах, я думаю, вже кільця ці... Звісно, що м'яко, коротше, встиг розсмакувати, тобто адаптуватися під них, м'яко, коротше. Руслов знову в грі, капітан черкаської команди. Ніще Тищенко вийшов замість... Агафонова, холод. Важкі три хотів взяти собі, завалюючись, але тим не менше ербол. 35-34. Ось так закінчується перша половина. Запоріжжя забирає її, плюс одне очко, так само, як і плюс одне було після першої чверті, пригадаємо. 10 очок у Бикова, стільки ж у Нікітіна. Знову ж таки, 7 в Морозова. Найрезультативніша трійка запорізької команди в черкаського клубу. По 5 в Буна і Агафонова. І стільки ж Новікова, але найрезультативніше це Кирило Майщенко, тому що в нього очок цих 9. Перерва велика, повертаємося після неї.
22-22. Друга чверть була нічийною, тому ось ця міні-різниця як для баскетболу, тим паче 35-34 плюс одне очко за Запоріжжям проти Черкаських Мавп. Вона ще, скажімо так, пов'язана з першою десь хвилинкою, бо там якраз 13-12 Запоріжжя перемогло з цим плюс одним очком переваги. Ну що ж, третя чверть. Визначальне багато в чому буває в баскетболі. Подивимося, як воно буде саме сьогодні. В цьому випадку Хухонек, Биков, плюс Кабанов, Морозов, Нікітін починають своїм володінням, як для Запоріжжя. Третю десь хвилинку. Далкорт, Бун, обидва легіонери Вартана Стопанчука, хоча матч починав тільки з Буном, якщо говорити про старт свій. Агафонов, Батищенко і Марченко. Це вже про черкаські мавпи. Тобто тут Бун, Тищенко, Агафонов – це люди, які сьогодні були заграні з перших секунд. А Далкорт і Марченко, вони виходили з нами запасних. Не стартова п'ятірка. Майже, скажімо так, більш ніж половина, це зрозуміло, що зі старту п'ятірка, але двоє людей з нами запасних. В цьому представництві мав Хоконек скидає Нікітіну. Два з фолом. А в Запоріжжя повністю старт. Биков, Хоконек, Нікітін, Кабанов, Мороз, вони і були задіяні Валерія Плеканова в першій фазі матчу. Варіанти під Агафонова, читалося це все, бо Андрій на нього дивився. Це гаразд з Андрієм. І тут я не про Агафонова, а Хоконика. Пом'якше, не подібно, наскільки це можливо назвати так. Зараз буде, знову ж таки, тільки позиційне володіння черкаської команди отримати. Бере просто таку кабану відштовху суперника. Якось так, чесно кажучи, неочікувано для мене, бо в епізоді, в якому це, ну, так видається, не дуже потрібно було за великим рахунком тактично. Але тим не менш, ну це собі тим точка зору, а втім, Бун закидати намагається ось так флотером, але ж... отримає, м'яко кажучи, болісні відчуття. А, до речі, для Морозова це вже третій. Це має бути третій фол. З трьома фолами Новіков, по два, наприклад, в Буно, Тищенка і Далкорта, якщо говорити про черкаські мавпи, а в Запоріжжі якраз вже дві людини з трьома. Бо в Буцак теж три вже було. І тепер Морозов. Ще один бігман приєднується до Антона щодо кількості відповідальних порушень. В Кабанова, в Бикова, Хоконика по два. Бачу в чаті на трансляції на офіційному YouTube-каналі Федерації баскетболу України з приводу запитання, звідки, в якому центрі я читав про Сізова, як він проводив минулий, ну, так, період свій, минулий ігровий рік, коли він сам не виступав на майданчику, а тільки тренувався. Інтерв'ю на офіційному сайті баскетбольного клубу Запоріжжя якраз не було. І бум, тим часом влучає! З Олександром саме про ці моменти якось так от не складалося говорити, більше чим перетиналося, ми це зробили тільки про сам нинішній же сезон. 39-38. Але там якраз є коротко, лаконічно, але інтерв'ю доволі велике саме по собі. Сізов тут якраз би, звісно, що в цьому матчі, м'яко кажучи, але це банально, повторювати постійно. Звісно, допоміг, як він буде, тому Хоконик не закинув, але другий шанс Запоріжжя. Хоконик полетів за цими ж трьома потенційними очками, які намагався атакою з периметру зробити.
Бере поки що два, але ж перспектива набирати ті ж три через прохід завдяки тому, що буде ще виконувати штрафну спробу, стоячи на лінію за N2-системою. Титульний партнер Суперліги, друзі, компанія «Фаубет». «Фаубет Спорт» підтримує тебе. Не набирає трьох очок, обмежується поки що двома проходами, але з іншого боку ж Запоріжжя залишається на чужій половині майданчика. І ось в цьому випадку має ще шанс навіть після цього фолу, але втім набрати практично більше, ніж якби один штрафний кидок реалізував за Ендвану плеймейкер команди. Зараз 24-14, 10 підбирань переваги Запоріжжя, 10-5 перед цьому за другим шансом, але щодо очок, набраних з другого шансу, 8-7. Не надто вагома, як за кількістю самих підбирань перевага запорізької команди. Втрат 7 в черкаського колективу і 12 Запоріжжя. Перевага на щитах з одного боку, з іншого нівелюється, зокрема, і втратами. Тобто, з одного боку, на якісь позитивні речі впливає щит. Нічий на відскоках Кабанов через руки з надальній відстані і ще одне підбирання в нападі. А з іншого втрат Багатенко і на фоні семи, наприклад, суперника. Ця перевага теж трошки нівелюється, зовсім в інший бік. Тобто за одними цифрами це зі знаком плюс для Запоріжжя, за іншими вже є перевага за черкаськими Мавпом. 4 з 11, 36% Запоріжжя вичає з периметру, 4 з 10, 10 виконано спроб, 4 реалізовано, це 40 саме ефективність катків в контексті черкаської команди. Відкриватися, виконувати не так вже просто зустрічатися, до отримання намагається Андрій грати, тобто якщо піде вниз, пішла б вниз, тобто вже можемо так тільки говорити, передача Андрій би спробував перехопити, але з іншого боку все інакше трошки розгортається, ніж могло б бути, якби був заграний саме Агафонов. Нікітин довелося працювати проти більш юнкого, меншого, а відтак більш рухливого суперника. Плюс одне очко за черкасами, 4-2 за командами полами. 6-48, ще рад, це дуже багато. Саме в третій чверті. Вниз, і здавалося б, Нікітіну вже тут все ідеально складається для нього, щоб вийти на кошик, але Тищенко спіймав, перебуваючи позаду його блоком. Чотири кутки в Запоріжжі, 31 кидок черкаської команди, при цьому ідентичні цифри щодо відсотка реалізації, тобто 41%, що в Черкас, що в Запоріжжя. Марченко реалізується штрафний, а щодо штрафних, 17-й штрафний кидок в Черкас, 12-й реалізований, в Запоріжжя поки що 8 із 11.
ілюструється черкаською командою. А в Новікова ж це вже фул затримка. Показує суддя, це вже четвертий, це фул трабл. Покоєнко тим часом виходить. Сьогодні ще на паркеті його не було. Це його перша поява. На РТМ 24 матчі відіграв. В середньому про 10 хвилин і 7 секунд мова в цьому контексті, в цьому сезоні. Два очки. Давайте округлимо до більшого. Одне підбирання. Піврезультативні передачі. Один із представників молодої бояни баскетболістів Запоріжжя і водночас тих, хто претендує на потрапляння до збірки U20 на вищу рівню для виступу на відповідному чемпіонаті Європи. Це вже позиційне володіння. Тут вся п'ятірка черкаського колективу встигає повернутися назад. Тому без транзиції. 11 секунд. Биков. Тищенко тут залишається. І Биков вирішує, що от якраз можна відтанцювати ногами навколо бігмана суперника. Але, щоправда, при цьому не закидає. Розхитати то розхитав, але ж не більше. Тищенко зміг спіймати цей м'яч після того, як Михайлівський Петров вже вилітав. 3 секунди, вже немає часу і змушений Марченко атакувати ось в таких непростих умовах, опинився через руку з надальної дистанції. Не закидає, це вже ранній напад Морозова. В нас знову рівні, 43 на 43. А в нього персональні 10. Дитячі голоси продовжують постійно підтримувати Запоріжжя. Це при тому, що зала палацу спортобудівельних домашніх для Черкас. Хороша атмосфера така, баскетбольна справді, але чути і тих, хто за Запоріжжя. Захист, чути, тому що навіть дублювати не потрібно, як кажуть. Сповідача вона не зменшується. І тут вже не про кількість мови людей, хто за Запоріжжя, хто за Черкас в цьому матчі. Тут і тих, і тих. Ще практично півчверті попереду, а в нас вже перебір командних в обох колективах і втрата м'яча на порожньому місці практично. Копанов, солідні метри NBA дистанції до кошика, і це 3 очки. Один із двох. Ростислава. Всі прикриття, але так Гапонов допомагає Ковнісову, створює підстави для того, щоб на мить, бодай, увійти в відкриту фарбу. І маленький з спокійним китком з-під кошика цей шанс не змарнував. Розов підбирає і додає. Тоді, коли здавалося, він ще так міг опуститися, закрутившись дугою вниз до сітки. Цього не стається, але Морозов залишився в епізоді і зміг, підібравши все одно, побігти вже в оборону з черговими 2 набраними очками. У нас, знову ж таки, на цьому етапі матчу є один дабл-дабл в обох командах, якщо оцінити статистичні показники. Ну і це якраз Максим Нікітін, про якого ми говорили, як людина, яка дуже близька до дабл-даблу ще до великої перерви. Йому там бракувало одного підбирання, в нього воно вже, звісно, є і не одне, причому після того вже 13 очок, 11 підбирань на цьому
етапі матчу. В Бігмена Запоріжжя, це, між іншим, вже має бути шостий дабл-дабл. Він зрівнявся з своїм одноклубником Олександром Сизовим. Сизова після 26, в Нікітіна після 29 матчів цього сезону якраз по 6 дабл-дабл. Бубок, вони на 4-5 рядках, якщо вже там додаткові показники не рахувати, Кухонець з лінії для штрафних, але зриви. Хоче набрати 2 відтак, але відкрита спроба не стає результативною. В трійці найкраще за цим показником, за кількістю дабл-даблів в цьому сезоні, це Іван Ткаченко із Діпи і Степан Лесик із Прикарпаття Говорова. Бігмени цих команд, у них по 7 дабл-даблів, ну а лідерує Вадим Заплотинський, який дещо прихворів і не зміг вчора вийти на матч проти Прикарпаття Говорли в першому поєдинку чвертьфінальної серії між цими командами Палаці спорту Ванетто. В нього 11 дабл-даблів в цьому сезоні. Плюс одне очко за Черкасами. Трошки більш ніж 3 хвилини у нас до кінця. Чверті номер 3 Морозов. Буцу залишає, Буц теж може атакувати здалеку. А це не секрет. Не так, щоб часто, але коли є можливість, це не зробити. Або коли вже ситуація складається, що вибору немає. Може влучати, звісно. Морозов. Тому поблизу нього намагаються черкаські мавпи тримати хоча б когось, хто може поставити руку на периметрі, коли все це відбувається. Кузнецов. Кузнецов, прочитана передача на Тищенка. Перехоплення Запоріжжя. І тут Морозов вирішує самотужки піти на Гафонова. Ну, дещо так, ну, з одного боку самовіддано, з іншого доволі ризикована історія. А Гафонов не пропускає через себе. Ну, ризиковано, тому що Андрій вміє захищатися. Я про це. Кохоник, знову ж таки, солідний метраж, не закидає, хоча плюс-мінус тієї точки залишили від партнера, не так давно в цій третій чверті. Кузнецов, Бун, розуміє, що вже тут не до сумбуру, хоча без нього треба ходитися зазвичай і загалом. Агафонов, розумний, мудрий, сказаний пас від Тищенка на Андрія Агафонова. Важко такі м'ячі перехоплювати, надвисока траєкторія. Як наслідок, Агафонов вже потім, отримавши цей м'яч, дуже легко відпрацював свій епізод до кінця. І це 51 на 50. Могло бути. Трисполом. Теорія. Але ж вердикт судді ось такий. Я маю на увазі, що залетіти могло, але ж якби не було порушення правил при цьому всьому. Порушення правил в нападі, а не в обороні. Якби в обороні залетіли, то їх треснули. Марченко повертати м'яч за лицевою. За хвилину 27 до кінця третьої чверті зараз буде знову ж таки суддівська рада переглядати повтори. До речі, щодо Буца, який був зафіксований суддівським рішенням як людина, яка порушила правила в нападі перед цим, то для нього цей фол вже є фол травлівським, тобто 4. От в Запоріжжя він з 4 фолами, є ще по 3 в Морозова, Кабанова, Нікітіна і Кухоника. Дуже багато, насправді, людей з такою кількістю фолів, як для 3-ї чверті, попереду ще мінімум 4-та. Це вже такий натяк, доволі прозорий на певне обмеження активності в обороні, як мінімум, що десь себе треба стримувати. Ну і в нападі так само, звісно, що зайвого не дозволяти. Черкас потрапив в Новікова. Так, да, теж Бікуна на позицію чинника перетворює. Але ж Данкорта 3 і все. Винше по 2, по 1 або й 2.
Черкаської області, справді, як ви бачите, відповідний ракурс, відкнулася тривога, так само і в Кровоградській, Полтавській, Сумській, Харківській, в Дніпропетровській. Тому, друзі, в Луганській, хто де перебуває в цих областях, особливо, передусім, по можливості йдіть, звісно, що в укриття, бережіть себе, залишайтеся з нами, щойно, дай Боже, загроза буде вимкнена, сподіваємося, без обстрілів обійдеться, що це буде просторога, ми повертаємося до Палацу спорту «Будівельник».
Ну що ж, друзі, сирена позаду, попереду продовження закінчення матчу Черкаської Мавпи Запоріжжя, матч номер 2 у чвертьфіналі. І це 1-0 на цьому етапі, знову ж таки, протистояння після вчорашнього поєдинку, який господарі майданчика, вчора вони були номінальними гостями, забирали з різницею плюс 9 очок. Агапон, ось так уважно, я б сказав, сконцентровано, особливо, якщо передусім ми говоримо про напад, входять обидві команди після вимушеної перерви. Це завершення третьої 10 хвилинка, причому, знову ж таки, це Кабанов, Поконик, Нікітін, який ставить за слін. Тут таки Биков, який замер в куті під м'яч, але ж Бун поблизу і Морозов. Це від Запоріжжя п'ятірка закривається в третій чверті. Биков! Дуже важкий трих хотів зробити. Бун підбирає, Агафонов, Марченко, Кузнецов і Тищенко. Це вже про п'ятірку колективу, який зараз в нападі. Небагато часу навіть для баскетболу. Тищенко, в принципі, готовий допомагати, і ця допомога знадобилася, але вже все. Якщо говорити про час третій чверті, 53-53. Артем Стапанчук зрозумів, що ми такий, тому що володіння мавп і в даному контексті він точно хотів інакшого. Отже, у нас паритет після трьох чвертей. Пригадуємо, на першу чверть Запоріжжя забирає в Черкас, потім була нічийна, друга, 22-22, і в третій, ось тепер вже плюс одночку за черкаськими мавпами, 19-18. Ще поки що Упир, Фесун і Назаренко не виходили в черкаської команди з тих, хто заявлений на матч. 8 баскетболістів той чи інший час вже отримали Артема Степанчука. Запоріжжя, у свою чергу, 9 виконавців побували на майданчику, в тому числі Покоєнко, Холод і Буц з Джеріковим, які з'являлися на паркеті з лави запасних. Натомість Величко Дмитренко ще поки що без часу в грі, але є ще й СІЗО, він то залишатиметься, зрозуміло, в підсумковій статистиці, як людина, яка була в заявці, але ж людина, на жаль, яка через проблеми зі здоров'ям не може вийти на майданчик. Марченко розігнався, вже під Бикова заходить. Вбігає у фарбу, не дозволяє себе наздогнати, витримує дистанційну швидкість. І закладаючи м'яч, має можливість набрати 3 очки в одній атаці. Знову ж таки, 1-0. Серія кожна будь-якого раунду плей-офф цьогорічно триватиме до 2 перемог одної з клубів. Тому, друзі, зрештою, або сьогодні все закінчується протистоянням Черкаської Мавпи Запоріжжя, і це 2-0 тоді за Черкасами, або 1-1, і тоді завтрашній день стає ігровим в Палаці спорту «Будівельник», бо буде вирішальний третій поєдинок, якщо не буде ніяких там оперативних змін. Відбуватиметься в цій парі опонентів, аби вже з'ясувати, хто з них буде грати з переможцем протистояння між Дніпром та політехнікою Галичиною. В одній другій. Ще раз бачимо цей повтор. Суддя якраз переглядає, що це звичайний фол чи не спортивний.
20 очок набирає лава запасних черкаських мав, 5 лише у Запоріжжя. Ну, лише на фоні суперника, якого в 4 рази більше резерв збирає очок. Ось так. Звичайний фол. 9.52 до кінця чверті номер 4. Марченко може набрати знову таки трошки віднятатися, якщо цей Н2 реалізує за максимум. І йому це вдається зробити. Два зри забирає, плюс штрафний теж реалізував. Плюс 3 для черкаських мавп. Поконик розстав трату доволі на порожньому. Даруйте вже за банальність місці для Запоріжжя. Бунта першу ніколи не поспішає, бо сенсу немає. І можливості так само. Ні, ну поспішати завжди, в принципі, є можливість. Просто вже це не буде, м'яко кажучи, виправдано. Вниз на Агафонова. І той вже піднімає на досвіді Морозова. А потім вже опинившись, відчинаючись з відкритим кошиком, додає собі ось це 12, а потім вже і 13 очки одночасно. Тобто 2 цим катком. І це означає, що Валерій Плеханов зараз забирає собі тайм-аут. Чути вчора просто в контексті там перерву між чвертями і на тайм-аутах Валерія Миколаївича було чути, як то кажуть, в інтершумі загалом. А втім, титульний партнер супротив, друзі, компанія Favbet. Favbet Sport підтримує тебе. Щодо командної статистики, 15 трат в Запоріжжі проти 9 опонентів десь нівелюють перевагу на щитах. Хоча, до речі, вона то залишається за Запоріжжям 31-25 на цьому етапі матчу. Втім, вже трошки мавпи додають, як то кажуть, ефективності власних дій на щитах. І це вже не 10, або 10+, скажімо так, для Запоріжжя, якою ця перевага була в контексті кількості підбирань впродовж попередньої частини матчу, зазвичай. Це вже 6 підбирань насправді. До речі, щодо індивідуальних фолів, в цьому випадку третя якраз в Тищенка, наприклад, стільки ж в Далкорта, 4 фолтрабл, тобто в Романа Новікова. Це найбільша кількість персональних зауважень в команді, яка сьогодні грає і номінальним, і реальним господарем матчу. Але ж, знову ж таки, вся серія триватиме, скільки там знадобиться, чи сьогодні закінчиться, чи ще продовжиться завтра, в палаці спорту «Будівельник», тобто домашньому паркеті мавп. Запоріжжя, в свою чергу. Всі гравці стартової п'ятірки на 3 фолах, кожен з них, тобто це Биков, Хоконик, Нікітін, Кабанов, Морозов, в кожного з них по 3 персональні. І є ще фул трабл в Антона Буца, який вийшов сьогодні з лави запасних, має поки що 2 очки за 9 хвилин 27 секунд, але з іншого боку він той атакував якраз один раз, і цей кидок він реалізував двоочковий. Тому і 2 очки поки що. Одне підбирання в захисті в нього, до слова, і одне перехоплення. Пол, звичайно, штибу. Судді переглянули відеоповтор, і ось така його кваліфікація цього зауваження. Новіков виходить в передню лінію черкаської команди за плюс 5 переваги цього колективу. Кузнєцов, Новіков, Бун, знову ж таки Агафонов і Марченко грають за черкаси, які зараз пропускають 2 від Бикова. В запорізькій п'ятірці, крім Бикова, ще Кабанов, Хоконик, Нікітін і Морозов. Кабанов, якщо стежить за м'ячем, але особливо так, щоб не виконати цим жадорутним засланник, не робить крок на зустріч. Агафонов до вас поло!
В цьому сезоні от Гафонов, якщо знову ж таки звернутися на його 23 матчі, попереднє має на увазі, то в нього хіба що там, але ж там своя зовсім історія, чому так сталося. З Дніпром 18 жовтня було 3 очки. У кожному іншому, будь-якому поєдинку, а ще з політехнікою, так, 6 жовтня, щоб пригадати, було 9. А в усіх інших матчах мінімум 10. Мінімум очок за матч. Мінімум. А так, ну, зрозуміло, що найбільш яскравим поєдинком згадується так, з Біпою 19 грудня 41 очко назбирав. Це було в Києві, в палаці спорту Венето. Свій бест-рекорд в кар'єрі організував. Як він згадував, запитує, чи пам'ятає щось подібне. Раніше сказав, що навіть за дитячим баскетболом, якщо попригадувати, то такого не пам'ятає. От не набирав до матчу цього сезону проти Біпа стільки очок проти своєї колишньої. Знову ж таки, команда, за яку грав Бийко тим часом, іде вниз. Не зробляє цих очок. В Черкас поки що плюс один гравець переваги. При виході в напад Хохоник порушує правила. На Буні, ну, можливо, навіть задля того, щоб дозволити Бикову повернутися в оборону, оскільки тут, знову ж таки, була кількісна перевага за господарями майданчика в цьому володінні. Марченко. Оскільки попередня чверть закінчилася плюс одним очком переваги Черкас над Запоріжжям, то це зрозуміло, зараз це в четвертій вирішується. Тобто третя десь хвилинка відрізняється вчорашньою. Там не було такого, щоб одна із команд сьогодні, маю на увазі, не було в попередньому відтинку матчу, щоб одна із команд третю чверть використала для якогось такого, скажімо, фундаменту для вирушу потенційного матчу. На відміну вчорашньої грі, де Черкаси все ж таки втретє виглядали переконуючи, особливо, як сказав Валерій Михайло, насправді наставник Запоріжжя в рамках 4 хвилин третьої чверті. В тому числі з відкритими китками з периметру це було пов'язано. Хохоник атакує здалеку, не влучає, тягнеться до м'яча Морозвала, підбирає черкаська команда. Марченко тут встановлює контроль над м'ячем, Бун виводить його вже на чужу половину майданчика. Зараз 10-2. Ривок черкаських мавп над Запоріжжям. Це в четвертій чверті, знову ж таки. Бун спробує розвивати дистанцію між собою та Биковим. Заслін, розмін після цього Нікітин залишається з маленьким. Маленьким, який, як наслідок, це й використовує. Ноги вмикає, мобільність використовує, що йде потім під Кузнєцова. Пас на 3. Хибить Сергій Кузнєцов з відкритої позиції. І тайм-аут після цього за 6 хвилин і 36 секунд до кінця чверті номер 4. Нагадаю, що в цьому матчі в нас вже є один дабл-дабл для двох команд. Це про Максима Нікітіна мова, який вже має 16 очок, він найрезультативніший в Запоріжжі, маючи при цьому ще й 12 підбирань, 3 з них в атаці. Ну і з одним блокшотом на додачу. Черкас найрезультативнішим і теж із 16 очками є Андрій Гафонов, теж бігмен. За 29 хвилин 12 секунд він ці очки набрав, Нікітіна трошки більше, ніж на хвилину менше поки що ротації ігрового часу на паркеті. І Вагафонова ще 6 підбирань, одне в атаці, 2 результативні передачі, одне перехоплення і 2 блокшоти із 3 команд. В принципі, теж може зазіхнути на дабл-дабл, дивлячись, скільки зіграє, скільки ось тих м'ячів, їх поки що 4. А потрібно зібрати для хоча б 10, щоб цей дабл-дабл був. Повертається Андрій Гафонов, так само Бун після тайм-ауту в грі. В Черкаса Марченко, Кузнєцов і Новіков. В Запоріжжі, в свою чергу, Кабанов, Хохоник, Биков, Нікітін і Морозов, який захищається проти Буна зараз. Буна, який готує собі плацдарм для того, щоб піти в прохід теоретично. А суперник, залишаючи чергову дистанцію між собою та візаві, дозволив Буну навіть зазіхнути на 3. Він влучає. Це вже плюс 11. Мавпи сьогодні ще не відривалися настільки. Це вже
плюс 11, перед цим було плюс 8 максимумом. В Запоріжжі, до речі, різницю, якщо пригадати, то це плюс 7. Зараз Далкор протримує м'яч, знову ж таки, з ним Бігман. Нікітін бачить, що варіантів то особливих немає, він все одно буде працювати сам проти м'яча, з іншого боку і не пропускає Бігман Запоріжжя через себе. Нікітін просто звернувся, таке враження, щоб контролювати ситуацію, що ніхто Бунові не допомагатиме, відкриваючись під м'яч. Коконик так залишив м'яч на периметрі, бо в нього там обмежені були можливості для якогось там продовження проходу. Більш того, він втратив і темп, він і не претендував особливо на те, щоб іти вниз. Денфол тепер в Тищенка, він стає, до речі, п'ятим. Тобто перша втрата в цьому матчі для двох команд – це Олександр Тищенко, який не так і давно приєднався вже вкотре в кар'єрі до черкаського колективу. І в якого позавчора був 35-й день народження, ще його знову ж таки хто б закону вболівав. Давайте привітаємо, здоров'я і до років життя з відсутністю травм, звісно, що. Я думаю, так. Ну, а так, за паркетом все, чого сам собі хоче, що буде йому на користь обов'язково. Тільки так, нехай буде. Сьогоднішній матч він закрив статистику у вигляді 4 очки. Це 2 стріли двоочкові. 6 підбирань різних нападів, одна результативна передача, одна перехоплення і один блокшот. Після того, як він пішов після 5-го фолу, стала нижчою менш габаритна п'ятірка, бо Руслов замінив його в ній. Порушення правил Морозова тим часом. Кабанов на дальню дистанцію Марченко показом хотів Бикова прибрати. Перехоплення в Запоріжжя. Биков тепер видавляється альтернативи для транзиції. Натомість м'яч його забирають. Арбітр показує, що треба грати далі. Марченко 3 в ранньому нападі. 69-57. Наскільки все змінилося? Так було, а знову ж таки, явище шансу після захисту Запоріжжя трошки відкоригувати цифри одразу ж виходом на чужополовину майданчика, але ж втрата і вже потім три очки для Марченка. Зараз у четвертій чверті все більш ніж одностороннє складається, будемо відверті, щодо набраних цифр відносно очок черкаських мавп. Коконик під Кузнєцова не піде, бо тут занадто близько до суперника.
захищається Руслов. Вибиває м'яч Марченко, заряджений Марченко. Перед цим були три, тепер вже перехоплення від Риві, його ще два. 71-57, 19 очок, 4-6, 2 очкові. Важкі два хотів Кухоник тут додати до статистики в матчі, але ж ні. Затримка. Такий тип фолу. Це очок Морозова, справді. Морозов, як наслідок, дуже близько по відношенню до Нікітіна, якого 18 очок у складі Запоріжжя розташувався. Зона зараз працює в Запоріжжі. Атака від Кузнєцова. Дотягується Нікітін, залишається м'яч в цій команді Морозов. Якраз вже виводить його на чужу половину майданчика, залишаючи вже тут Бикову його. Цей м'яч Биков з ним Марченко. Тут Агафонов ставить руку Морозову. Йде Кабанов вниз. На двох йде агресивний прохід. І порушення правил на представникові Запоріжжя. 3:50 до кінця основного часу в цьому матчі. Коник, до речі, назбирав вже 11 передач. Вчора було 12 у нього. Але 5 очок, тому що поки що не дабл-дабл. Бракує якраз для цього ще хоча б очок. До речі, якраз от, знову ж таки, 11 передач – це його другий показник за асистами в цьому сезоні. Проти Черкас в Києві було 10, вчора було 12. Хоча ні, навпаки, давайте, щоб вас не плутати по пам'яті, зараз Руслова атакуватиме, вже після цього три очки для Руслова зафіксувавши. З Черкасами в Києві було якраз 10, 12, потім проти Старого Луцька. А в київському баблі наприкінці регулярки. А вчора вже було 12. От не менш ніж 10 передач. Кабанов за матч видає останнім часом він. Було ще 10 там проти політехніки 21 грудня. Але це 5 його найкращих матчів за кількістю асистів в кожному з них в сезоні. Якась альтернатива Лідії Агафонова у фарбі, бо його одразу двоє. Бачимо, Нікітін тут і ще й Морозов нібито стажив. Хотів тримати під контролем саме Морозов. Намагається дотягнутися до м'яча, аби блокувати його цей кидок суперника. Причому не просто було, тому що він вже був за спиною Агафонова. Але свою місію знає. Тайм-аут ще один.
17 втрат у Запоріжжя, 35-32 на щитах, натомість є виграш, але знову ж таки, черкаські мавпи багато що, скажімо так, отримали позитивного для себе тоді, коли стали ефективніше діяти саме на кільцях, в плані відскоків. Тому що якраз там 10 і більше була різниця, пам'ятаємо, на щитах за кількістю підбирань. Більш того, в першій чверті Запоріжжя взагалі на своєму щиті жодного м'яча в ліді другого шансу не віддало супернику. Зараз вже підтягуються господарі паркету, і в цьому компоненті, як бачимо, це теж спрацьовує вже потім як відлуння, бо ж причина в рахунку, в тому числі і це. 21 на 8, конкретно в четвертій чверті черкаські мавпи випереджають Запоріжжя. Ось де вони роблять загальну цю різницю на табло. ...26 на 5 за набраними очками лавами запасних. За черкасами перевага. 15-5 за очками набраного після втрат. Теж за черкасами. З руками намагається закинути Нікітін, не закидає, але є Хохоник, який поборовся на чужому щиті. Це четвертий персональний, між іншим. Тобто в даному випадку, якщо згадати, як це тут щодо фолів у нас виглядає, єдиний нині актуальний фол трабл, тобто активний, якраз Далкорта, в якого четвертий. А, ну і не забуваючи так, що Тищенка і Новіков вже немає через перебір індивідуальних фолів в ротації Артема Степанчука наприкінці матчу. А так в Руслова 3. Ну і там вже 2, 1, 0 і так далі. В Запоріжжя, в свою чергу, фол траблів 4. В Бикова, Хохоника, в Буца і в Морозова по 4 фоли. По 3 ще в Нікітіна і Кабанова. Руслов не закидає, тут Нікітін єдиним був представником від обох команд, хто міг би взяти це підбирання. Морозов, Далкорта підняв повітря, здавалося, все підготував для того, щоб потім легесеньким лейапом взяти ці 2 очки, але цього не стається. Плюс 12 для черкаської команди. Бун. Проти нього знову ж таки захищається Нікітін. Бун обійшов його на швидкості. Фінтом прибирає. Це вже 5-й, до речі. Ну, Андрій Агафуна навіть допомагає, бачимо, дівчинці маленькі. Це джентльменський, я б сказав, навіть справді. Я маю на увазі витерти паркет. Бун закидає тим часом. Вісім із восьми. Буна 100% реалізація сьогодні штрафних китків. Ще один фол. В сезоні в нього 66, неповні. Без 0,2. Якщо говорити про відсоток реалізації одноочкових, але в плей-оффному матчі сьогодні все ідеально. Хохоник. Бере ці 3, 9, 2 з 4. Перехоплення можна танкувати, Максим Нікітін! Для баскетболу хвилина 22 секунди, ще прірва часу, і Нікітін якраз додає трохи емоцій для своєї команди і собі персонально. Ось епізод, який став доволі класичним для нього, в тому числі, коли він в Запоріжжі опинився, це хоча б там раз, а то й два і так далі, коли вже трапляються нагоди випробувати міцність конструкції.
своєго го... Ой-ой-ой. Але Артем Степанчук, його можна зрозуміти, зараз вибухає емоціями цілком очевидними. У цій чверті за Черкасами, але це вже, по-перше, зупинилася історія з зростанням різниці. А по-друге, Запоріжжя справді трошки ось так сповнюється ентузіазму, надії, заряду. Черкасам треба бути дуже пильним. Пильними, при тому, що в Черкас знову ж таки мінус Новіков і Тищенко, тобто два гравці передньої лінії. Тут Вагафонова немає, скажімо так, тих, хто може його хоча б трошки або розвантажити, або допомогти. Кожне поруч люди трошки з іншим амплуа п'ятірка, які б вони не були при ротаціях і так само Степанчука поточними. Кузнєцов не поліз на Буца, який був у фарбі в цей момент. Нікітін і Буц тут якраз в передній лінії Запоріжжя все зрозуміло. Не врівноважно, я навіть сказав би розкути, як бачимо. Бун з усмішкою на обличчі, і тому не проблема для нього робити ось такі речі у вигляді одночкового катків. Сьогодні з ними знову ж таки все в нього гаразд. Не сказати, що колись там особливі проблеми є, але точно не 100% показник реалізації штрафних. Бун з кута, Бун лише торкається цим м'ячем кільця, і тут же це очевидно, що казки мавпи не поспішають. Останні хвилини основного часу поєдинку. Під Тагафонова, Буц намагається повернутися на нього, але Андрій встигає набрати ці очки. Тут варіантів немає. Биков, Хохоник, Нікітін, всі з полтраблом, але зрозуміло, що вони будуть грати до кінця. З втраченим через 5 фолів Морозовим. Ну і Буц так само ще ж, теж чотирма. От п'ятірка Запоріжжя, які четверо людей мають полтрабли. Сізов, ви бачите, підвівся зі свого місця, підійшов до бокової, підказав партнерові. Валерій Плехану Джеріхо піднімає замість Бикова. П'ять фолів. Знову ж таки, в Черкасах мають Тищенко і Новіков. Тобто ті, хто вже достроково через перебір індивідуальних порушень закрилися в матчі. І в Запоріжжі так само тепер двоє людей з такою ж історією. Це Морозовий Биков. У Бикова 12 очок у підсумку, 33 штрафні, 37 двоочкові, 1-4 дальні. 5 підбирань, ну все. Бачимо, що 82-67 – це вже фінал цього матчу. Нікітін вже не поспішає, і це означає, що в нас 2-0 в цьому протистоянні черкаські мавпи забирають серію. А 2-0 у нас за хронологією перший учасник однієї другої фіналу визначається, і він гратиме з переможцем пари Дніпро політехніка Галичина. Сьогоднішній матч відзначився найкращою результативністю в командах, як я, в Черкасах. Буна Джуніора, в якого 23 очки. 4 підбирання і 6 асистів, 4 перехоплення. І для Агафонова, в якого 18 очок і 6 підбирань, одне з них у нападі, зокрема, з 2 асистами в тому числі. Плюс, ну і 7 тоді вже задаємо очок Кузнєцову. Марченка 19, Марченка, який вийшов з лави запасних, між іншим, дав 5 із 5 штрафні і 24 дані, зокрема, в Запоріжжя. В свою чергу 16 Морозова, 12 Викова, 20 Нікітіна. Гравців стартової п'ятірки, дабл-дабл Нікітіна, це 20 очок, плюс 13 підбирань, 3 з них в атаці. В Хохоника майже дабл-дабл, але до 12 результативних передач, а це найкращий другий матч в його кар'єрі з 12 асистами, це найкращий показник в кар'єрі загалом в Суперлізі, але ж 9 очок, тому не дабл-дабл. Ось таким був цей матч в Палаці спорту Венето. Для вас на ньому працював коментатор Вадим Власенко. Друзі,
Дякую вам за увагу. На все добре. Вам, вашим рідним та близьким, звичайно, здоров'я, довгих років життя. До зустрічі на баскетболі.